Ви зараз під Бахмутом, наскільки ми розуміємо правильно. Скажіть, яким на тепер є співвідношення сил наших Збройних сил і сил ворога? Так, ми знаходимося на Бахмутському фронті, на південному і північному його флангах. Ворог продовжує невпинно атакувати наші позиції. Великими масами робиться, концентровано атакує в певних ділянках фронту, на інших ділянках фронту постійно веде розвідку боєм, намагається розвідати наші позиції. Але те, що ми бачимо останнім часом, ворог почав атакувати великими масами. Тобто ми бачимо ворога, фіксуємо його. Ну, нам, як гранатометникам, легше працювати, тому що ворог, не ховаючись, іде вперед, але ворог зараз тут безупинно атакує. Пане Юрію, ви коли кажете великими масами, для розуміння наших глядачів, це скільки? Дивіться, десь 2 місяці назад ворог перейшов до тактики дії малими групами. Тобто вони підходили до наших передових позицій, 5-6 людей під час артилерійського обстрілу намагалися заскакувати в окопи, атакувати. Зараз ми фіксуємо противника 15-20, тобто вони йдуть взводами, великими відділеннями, не приховуючись, намагаються атакувати. Тобто вони зараз якби змінили тактику, знову намагаються наступати великими групами, активно задіють свою артилерію. На жаль, ворог досі має перевагу в артилерії, в її кількості, активно задіють авіацію, гвинтокрили. Тобто все, що в них є, ворог намагається задіяти. На нашому напрямку проти нас діють вагнерівці, але ми бачимо, що тут зараз в них якась є вказівка будь-що досягати просування вперед, не шкодуючи людського ресурсу, не шкодуючи людей. Тому ми, якщо раніше ворога треба було десь вишукувати, піднімати коптер, спостерігати за ним, бачити одного-двох противників, працювати по них, то зараз ми бачимо десятки їх. А якщо можна говорити про те, що відбувається зараз в Соледарі, це бої в самому місті, це ближні зіткнення, правильно ми розуміємо? На жаль, ми не можемо коментувати, що відбувається в районі Соледару, але там відбуваються активні бої, і місто знаходиться під нашим вогневим контролем. Тобто ворог не почуває себе спокійно, з того боку намагається просуватися по флангах, отримує належну відповідь. Ось те, що ворог там знаходиться, це ще не значить, що він його повністю контролює. Тому що під вогневим контролем, під нашим артилерійським контролем місто, околиці перебувають і досі. Ми бачимо по звітах від наших повітряних сил про те, що дуже часто збиваються їхні вертольоти, їхні літаки. Скажіть, як тепер працює авіація ворога на вашій ділянці? Ворог активізував свою авіацію. Бачимо постійно і чуємо, і бачимо ворожу авіацію. Діє, як і раніше, не залітає за лінію фронту, підлітає під лінію фронту, здійснює постріл і втікає. Бачимо так само роботу наших протиповітряних сил, бачимо, як наші ракети злітають. Тобто ворог, хоча і має перевагу в повітрі, але не може відчувати себе абсолютно безпечно, намагається діяти з відстані. Ну і наша авіація теж час від часу працює. А чи помічаєте ви перегрупування ворога, про яке згадують військові експерти, і, зокрема, там Інститут вивчення війни про це говорив? Ми на нашому напрямку бачимо активізацію і постійні штурми ворога. На жаль, ми бачимо вузьку ділянку фронту, але ми бачимо, що ворог постійно намагається атакувати, причому атакує з невигідних позицій. Ми перебуваємо на пануючих висотах, ми повністю вогнем контролюємо будь-яке просування ворога. В принципі, він просунутися не може, тому що між нами є певна, на тій ділянці фронту, де ми є певна відкрита частина фронту, де ми абсолютно кулеметним і гранатометним вогнем все контролюємо, але ворог має якісь дурні вказівки рухатися вперед, намагається це робити, несе втрати, повертається назад. Тут, де ми тримаємо фронт, фронт тримається на одному тому місці, просування ворога неможливо. Але в першій хвилі штурму, які організовує ворог, це саме, вони саме представлені вагнерівцями. Нічого не змінилося на тепер, правильно? Так, так, ми фіксуємо вагнерівців, спочатку йде артилерійський обстріл, йде артилерійська атака,
потім групи ворога, намагаючись скритно просуватися якомога ближче до наших позицій, пробувати атакувати наші позиції. На нашій ділянці фронту їм це не вдається, тому що через аеророзвідку ми фіксуємо десь приблизно вже за 2 кілометри пересування ворога і накриваємо його гранатометним і вогнем важких кулеметів. Він навіть не встигає просунутися. Там одне з останніх відео можете подивитися на сторінці 5-го окремого штурмового полку про те, що вороги не солодко на нашій ділянці фронту. Юрій, а якщо говорити про забезпечення цих штурмових груп, то що у них і чи змінюється їхнє забезпечення, їхнє оснащення? Штурмовики, які йдуть вперед, вони йдуть з легкою зброєю, йдуть з автоматами, ручними кулеметами, ручними гранатометами. Ми намагаємося зробити все, щоб вони не підходили до нашої піхоти, щоб вони не просувалися якомога ближче. Зараз вони почали ще задіювати танки. Тобто на нашому відтинку ми бачимо, що почали активніше працювати важка техніка ворога. Тобто спочатку вони зайшли легкими піхотними групами, зараз підтягують артилерію, підтягують міномети, підтягують танки, починають більш працювати з важкою артилерією, намагаються зносити наші позиції, тобто противники далі намагаються застосувати тактику вогняного валу, знести наші позиції артилерійським вогнем і тоді вже пробувати їх захоплювати легкими штурмовими групами. Зрозуміло, що сильний тил – це підтримка для наших військовослужбовців на передовій, але тут я хотів би, знаєте, щоб ви, можливо, додали впевненості тим, хто на фоні інформаційних атак Російської Федерації, про їхню мобілізацію, про їхню підготовку до якихось наступів, побоюється того, що, ну, наближаючись до 24 лютого, побоюючись певних повторів. Чи можу я вас попросити поділитися тією впевненістю, яка є серед військовослужбовців, а я знаю, що вона дійсно є, на передовій і для тих, хто, можливо, хвилюється в тилу? Дивіться, всі про атаки ворога, навіть великими масами, на нашій ділянці фронту, це просто божевільне їхнє самогубство. За цей час вони не просунулися ні на метр, противник несе величезні втрати. Нам, я вже казав, і ще раз повторю, чим більше їх атакує по відкритій місцевості, тим простіше нам працювати, тим більше влучень, тим кращий настрій. Ми свою ділянку фронту тримаємо міцно, готові воювати, зброя є. Ще би нам боєприпасів трошки додали, тому що, на жаль, у зв'язку з великою інтенсивністю боїв інколи не вистачає належної кількості боєприпасів. Але тут фронт тримається міцно, жодних стратегічних успіхів, ні тактичних ворог точно не досягне. Те, що відбувається тут під Бахмутом, це просто сточення російської армії. Чим більше їх тут поляже, тим менше буде будь-яких шансів робити якісь великі наступальні операції. Повірте, тут їхня армія як сніг навесні тане. Тому, власне кажучи, ми навіть не розуміємо, ну, це якби божевільне самогубство російської армії. Вони, я ще раз значу, ми стоїмо на пануючих висотах, ми їх бачимо, ми за 2 кілометри виявляємо і їх знищуємо. Жодного просування вперед немає, бачимо лише постійно трупи їхніх солдатів, яких вони не забирають. Тому, чим більше ми тут їх покладемо, тим менше буде можливості в Росії до наступальних операцій. З іншого боку, ми готові діяти в будь-яких умовах, відступати не збираємося. Будемо бити їх в будь-якому місці